Сьогодні в роботі 2 пари джинсів. Спочатку розбираю їх на деталі та показую вам свою здобич. Це багато джинсової тканини, кишені, блискавки, нашивки та нитки, якими я буду робити декоративні шви. Другий етап роботи – це розкрий деталі. Для цього обираю свою найулюбленішу викрійку. Я вже користуюся її багато років. Обов'язково фіксую усі деталі за допомогою флізеліну, щоб їх не повело, щоб рюкзак був рівнесенький, красивий та тримав форму. Якщо ви не знаєте, як правильно приклеїти флізелін до тканини, я обов'язково додам вам посилання на шортс з каналу Алли Кобіц. Вона там все дуже гарно пояснює та показує. Це дуже корисне та цікаве відео. Саме ця модель рюкзака дуже зручна. Вона начебто спортивна, але її можна пошити так, що це буде рюкзак на повсякденний вихід. Можна сходити на роботу, в магазин, взяти на прогулянку або дійсно піти з ним в спортзал. А ще ця викрійка перевірена мандрівництвом. Але не в гори ми ходили з ними, ми мандрували іншими містами нашої країни. Це не або яка мандрівка, але рюкзаки ці тримаються. Мілі майстри, якщо ви хочете пошити саме такий рюкзак, як ви зараз бачите, я шию, то ви можете придбати у мене цю викрійку. Коштує вона 300 гривень. Я можу дати вам посилання, як її скачати, або накреслити, або я власноруч можу обвести свої лекала та послати вам новою поштою або Укрпоштою. Також ви можете взяти старий рюкзак, розпороти його, розібрати на деталі та зробити собі викройку. Саме так я робила цю. Це колишній рюкзак мого брата фірми Nike, який я розібрала та зробила зручну викрійку. Якщо у вас вдома нема такого старого рюкзака, який вам не шкода розібрати, пошукайте в секондах. Там дуже часто бувають в самому поганому стані рюкзаки, які ніхто не хоче брати, тому що вони рвані, брудні. Просто купіть такий рюкзак за копійки, не треба його навіть прати. Просто розібрали в масці та зробили викрійку, а потім можна це викинути. Але у вас ще залишиться фурнітура від цього рюкзака, тому що фурнітура дуже часто в гарному стані, а тканина вся порвана. Саме цей рюкзак я шию на замовлення. Не всі деталі я буду показувати в цьому відео, тому що я зробила окреме відео, як пошити лямки, як пошити трикутники для фурнітури. Там дуже багато візуальної та аудіоінформації, яка вам буде дуже в нагоді, якщо ви будете шити рюкзак. Але, як написала одна майстриня, що такі поради не тільки потрібні в пошитті рюкзака, а й сумки. Так що, друзі, якщо ви любите сумки шити, а рюкзаки ні, то подивіться ці відео. Посилання також я вам залишу в першому закріпленому коментарі. Як ви побачили, я прикрашаю цей рюкзак дуже красивою тасьмою, яку я замовляю на тему. Нещодавно робила розпаковку та показувала вам нову тасьму, яку я замовляла. А потім тема пропонувала мені ще одну дуже красиву тасьму та дуже недорого. Я не встояла. Звісно, я замовила. Я обрала синього кольору. Я не знаю, чому раніше я не замовила саме синю, дуже красиву, привабливу тасьму. Я же шию дуже часто саме синього джинсу. Та щось у мене в голові кнопка не спрацювала. Вона до мене їде. Скоро я буду вам показувати свою нову розпаковку. Поки у мене нема досвіду експлуатації саме цієї тасьми, тому що де би я її не використовувала, все це я або на замовлення роблю, або в подарунок, або вже все це купили. Треба щось для себе пошити та подивитися, як вона носиться.
Або можна спитати у людей, яким я подарувала або продала свої вироби. Це теж варіант. Ще я готую для вас цікаве відео. Для мене воно буде, мабуть, більш цікаве, тому що саме я його буду робити. Я хочу перевірити свої думки, свої фантазії, як я в голові це бачу. Що хочу зробити? Хочу пошити рюкзак. Що можна там носити? Цеглини або тільки пір'ячка. Я хочу пошити міцний такий, знаєте, рюкзак, якому можна довіряти, який не буде рватися. Але процес я хочу показати не на промисловій машині, яка шиє важкі та товсті тканини, а на побутовій машині, яка майже у всіх майстринь вдома є. Промислова не у всіх є. Я це розумію, я це знаю. Тому будемо шити такий рюкзак, який ви зможете пошити на своїй машині. Обіцяю, буду намагатися обходити усі товсті місця на рюкзаку, тому що я знаю, де вони знаходяться. Ми все обійдемо з вами та пошиємо, щоб він не рвався, але виглядав як фірма. Ось саме зараз хочу привернути вашу увагу для тих, хто тільки слухає, але не дивиться. Коли я пришиваю кишеню з відкритим входом, тобто не на блискавці, то з зворотнього боку я завжди пришиваю клаптик тканини разом з кишенею. Це діє як на дублянках або на пальто пришивають з двох боків гудзики. Таким чином, коли ми будемо користуватися кишенею, вага нашої руки не буде відривати від полотна кишеню, а також вона буде витримувати вантаж, який ми будемо складати в цю кишеню. Дуже такий, на перший погляд, непомітний та не дуже важливий момент – оця маленька тканинка, але вона таку важливу роль грає в користуванні наших речей. Бігунки для блискавок я огортаю плівкою, тому що вони дуже у мене великі та гучні. Та і разом з цим я їх не пошкарябую ножицями або шилом, або що я ще використовую металеве, коли працюю. Зараз я буду показувати ущільнювач, як я його зшиваю за допомогою тканини, але не саме цей процес, я вже це зробила. Цей ущільнювач – це підложка під ламінат, я в багатьох відео це говорю, у мене навіть окреме відео є про це. Друзі, я всі вам посилання залишу, назви відео теж напишу. Зараз для мене це самий класний ущільнювач, тому що він дуже легкий, дешевий, та рюкзак або сумка після прання сохнуть швидко. Також мені дуже подобається, що вигортати виріб дуже легко, та цей ущільнювач, він не ламається. Нещодавно я ремонтувала рюкзак, в ньому вставка пластикова. Мені треба його було полагодити та вивертати 2 рази. І коли я це робила, я почула, що спинка вже трошки пошкоджена. Тобто спинка не зламалася, але я пальцями чую, що там утворився згиб. Він не впливає на вигляд рюкзаку, але він же ж впливає на його міцність. Розумієте? Наприкінці відео я буду вигортати свій рюкзак та показувати вам. Це не пришвидшені кадри, а як вони були у мене в житті. Після цього рюкзак цілий. Ущільнювач цілий. Я його, бачите, отут вам показую, що він гнучкий, що його можна вигинати, та він не лопається. Він не лопається навіть, коли я його шию. Я вам показувала, що я його зшила тканинкою. Він не лопається після цього. Тому я його використовую. Кому не подобається, знайдіть собі інший ущільнювач. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші коментарі, дякую за те, що ви є та ви живете здорові. Обов'язково нагадую вам, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення.